Найголовніше – не бійтеся. Ви боїтеся лише тому, що ви не знаєте. Якщо б ви знали, як усе насправді працює, як мінімум в БПАК, страху було б менше. І охочих було б також більше. Я майже впевнений в тому, що перемога буде повною. Можливо, не в такому форматі, як я собі це уявляю, але я впевнений в тому. Я вважаю, що усі міста великі, які зараз в нас є, ми їх утримаємо. Це 100% інформація. Тому не хвилюйтеся, все буде добре. Люблю Альбіну. Вітання усім вільним людям, які дивляться телеканал «Армія». Сьогодні говоритимемо з одним з наймолодших командирів Національної гвардії, і при цьому він один з найуспішніших пілотів, дві вищі освіти. Одну отримує. І тільки що повернувся з Кліщівки, позивний «Райд». Вітаю, друже. Давай одразу з Кліщівки почнемо. Що там зараз відбувається? Можеш трошки описати, що ти там робив? Там зараз важкий напрямок фронту, є проблеми з евакуацією, і це буде до тих пір, допоки ворог не припине там масований наступ. Вони там йдуть, але ми їх зупиняємо. За той час, що я там був, вони не пройшли ні на метр. Оборона тримається, наша піхота там взагалі титани. Чесно кажучи, я навіть не уявляю собі, що там у голові у кожного піхотинця, бо друться взагалі як леви. Там дуже гарно працює наша аеророзвідка. Непогано працює аеророзвідка ворога. Вона займається там скиданням та іншими подібними справами. Але якщо ми десь бачимо ворога, туди одразу залітають і FPV, і 155-й калібр. І це, якщо ми бачимо двох лише ворогів. Тобто, якщо на початку війни там летіли великі калібри лише у скупчення або у бронетехніку, то зараз, якщо ми бачимо одного ворога, все, він вже, скоріш за все, помре. Тому вони там намагаються якось спрятатися у ямах, їм там постачання тільки дронами, в нас також. Тобто, якщо людина там заходить на неділю, на тиждень, вона, можливо, залишиться і більше. І тоді вже постачання проводиться дронами. Це вода, їжа. Це мавіками, матрасами, усім, чим є. Тобто намагаємося допомогти нашій піхоті, як тільки можемо. Ворог там почуває себе дуже некомфортно. Це ми бачимо по перехватах. Кожен день в них там багато втрат. Трьохсотих вони витишити не можуть. Через, знову ж таки, обстріли. І вони їх, скоріш за все, просто кидають там. Тобто вони не кидають їх повністю. Вони там закидують їм їжу або воду, ну але це робиться також з їх боку з корисної цілі, бо в них там становляться глаза. Оце ось 300-й боєць, він тепер може наблюдати. Але він вже, звісно, не боєць. Він не може там стріляти з автомату, він вже лежить, все, він доживає. Але він може чути і бачити. Тобто я правильно тебе розумію, вони залишають своїх 300-х, не забирають їх, і вони дивляться, допоки не помруть. Так. І знову ж таки, навіть якщо б вони дуже захотіли їх забрати, це майже неможливо. Для того, щоб забрати одну людину, потрібно як мінімум дві. Якщо ми побачимо, що десь там йдуть дві людини, то все. Ну, їх одразу будуть гатити. Це вже не кажу про те, що кожна посадка, вона просматрюється певним екіпажем. Кожна посадка, кожний лісок, усе дивиться, усе продивляється. Навіть поля, по яким там вони якщо йдуть, то це дуже рідко. Але навіть такі ділянки, вони теж проглядаються на предмет ворога. Про застосування техніки я взагалі мовчу, вони туди вже сильно не під'їжджають. І з того, що я бачив, заїхало дві одиниці бронетехніки та якась автівка у самі Кліщі. Одразу їх там FPV-шками поклали і все. Більш ти вони... був там в якості командира взводу? Так, я був там у якості командира взводу, але це не замінює того факту, що я теж був на позиціях. Тобто, на мій погляд, для того, щоб керувати людьми, потрібно розуміти, де вони стоять, перш за все.
і розуміти, яка там обстановка. Бо те, що тобі кажуть люди, вони це кажуть із власного досвіду. Там в мене, наприклад, 5-6 ротацій, а в нього одна. Ось він побував там десь, де не дуже гаряче, там, де вони там постріляли, тут постріляли, все. Сюди він приїхав, для нього це вже все, це вже ад. Він вже сидить, думає, все, ми всі помремо, але це не так. Він не знає, як може бути гірше, і він не бачить повної картини. Оце не бачить повної картини, це, на мій погляд, найважливіша проблема. Умовний піхотинець, він не бачить того і не знає, чого знаю я. Ось він сидить, наприклад, у окопі, по ньому прилітає. І він думає, що відповіді за це ніякої не буде. І немає. Тому що він повертається там, він вийшов з позиції, він повернувся у розполагу. І з ним такі ж самі піхотинці сидять, які йому не можуть розповісти того, що, наприклад, можу розповісти я. Тобто вони не можуть там йому розповісти за те, що, там, наприклад, за 201 нашого, на превеликий жаль, їх там вмерло 5. Це би його мотивувало, але він цього не знає. І він не може це знати, бо якщо ми будемо займатися ще матеріально-психологічним забезпеченням, це в мене взагалі часу не буде. Але ж ти як командир взводу в тому числі маєш займатися і морально-психологічним забезпеченням, в тому числі, і те, що ти кажеш, це називається бойове інформування. Так, я це казав зараз про піхотинця, не про своїх підлеглих. Розкажи про своїх підлеглих. Як ти побудував у себе роботу? Я не вважаю, що якась диктатура – це правильно. Я вважаю, що найважливіше у сучасній армії – це делегувати обов'язки. Якщо це якийсь журнал там позиції, то його може вести умовний сержант. Якщо ми йдемо на позицію, мені не потрібно контролювати майже усе. Я ставлю цього сержанта, я знаю, що я його навчив, що я йому все зрозуміло об'яснив, і він мене розуміє, що найважливіше, щоб ми розуміли друг друга. І він вже займається цією справою. Я потім вже приходжу, дивлюся, що вони, наприклад, усе взяли, і тільки туди вони вирішають. Я не вважаю за гарно, коли ти лізеш у будь-які процеси. Є процеси, які мене стосуватися повинні, але я не повинен їх контролювати. Я контролюю основні процеси. Якісь процеси постачання я можу поділити між своїми сержантами. Тобто мені важливіше поїхати домовитися там з бригадою, до якої нас перекомандували, за певні якісь домовленості, як ми будемо працювати, за якісь засоби, за ще щось, ніж там розгружати картоплю і дивитися, як вона буде розгружена гарно. Який вік у тебе в підрозділі? В мене є люди, як для мене вже старі, тому що мені 21 рік, це 43 роки в мене є молодший сержант. Є й молоді, є мої сверстники. Як ти налагоджував стосунки з твоїми підлеглими? Ну, враховуючи, що ти дійсно досить молода людина, так. Наскільки тобі було там просто з ними налагодити стосунки, зробити так, щоб вони тебе чули, слухали, виконували те, що ти кажеш? Я гадаю, що кожен глядач, в тому числі і ви, розумієте, що коли молода людина 18 років приходить до війська, на неї всі дивляться, ну, як на дурачка. Усюди там великі зрости, усі там вже десь відслужили, срочку там, ну, а ти як такий молодий дурачок. Ходиш собі, і усі тебе так і вважають. Але коли ти починаєш показувати якісь досягнення, якісь успіхи, то бачення людей про тебе, воно різко змінюється. От як приклад, у мене було так, що я потрапив у піхоту спочатку, як і усі. Ми приїхали під Балаклею, але там я зрозумів, що наше майбутнє – це дрони. Я знову ж таки подивився там якісь телеграм-канали зі сквідами і так вже захотів знищити ворога. Тоді вже в нас з'явився Mavic 3, перший, і вже на ньому я скидав. І люди, дивлячись на це, бачать результат роботи. Бачать, що щось працює, і працює нормально. Починається якась повага до тебе. Потім в нас був невеликий підрозділ, це позаштатна розвідка, це було 6 людей. Тут дуже важливо ще розуміти, що потрібно командуванню донести. Мені з командуванням пощастило. Мені
досить, я досить вільно з ним спілкуюся про наявні проблеми чи ще щось. І тому я тоді також спілкувався, казав, що потрібні ще люди, щоб це все збільшувалося. І мені, ну, не те, щоб пощастило, я дуже багато уваги цьому приділяв і часу. Тобто це не було так, як в якійсь ось радянській армії, що ось Вася, ти тепер командир, його усі слухаються. В мене це було так, що я в чомусь більш досвідчений, десь в плануванні більше знаю, тому я і отримав молодшого сержанта, тому що я мог цим керувати. Потім поповнення. Поповнення вже бачить досвідченого пілота, командира. Поповненню, як тільки я кажу, що в мене не було ніколи 200-х, в мене були 300-ті, і то я один з цих 200-х, який був, ось, вони також починають мені довіряти. Вони бачать, що я щось для них роблю, стараюся якось покращити їх умови життя, і найголовніше – зберігаю їх життя. Починається оця довіра. Тобто вони знають, що вони не кинуті, вони знають, що якщо їм щось потрібно, я докладу максимум зусиль, щоб це вони отримали. Ти кажеш, що було 200-300-х. За рахунок чого ти, ну, забезпечив такі умови, що от така невелика кількість людей, які отримали поранення? Я планую кожен крок взагалі. Від збирання до висадки. Наприклад, ось на Кліщіївці, там неможливо було, як ми раніше, ходити пішки. Там потрібно було лише під'їжджати майже впритул до позиції. Але ми цього не робили. Я не хочу казати про інші підрозділи, але є такі підрозділи, котрі під'їжджають прямо на позицію, ворог бачить цю під'їжджаючу машину і одразу туди насипає. Ми під'їжджали десь за 100 метрів від позиції, одразу люди ниряли в траншею, і то, щоб вони занирнули в ту траншею, ще до виїзду вони тренувалися висаджувати. Завдяки цьому висадка в нас була, ну, секунди, може, 3-4. Це при тому, що ми з чотирьохдверної машини висаджувалися. Це снаряга, це вони беруть каністру з бензином, паливом, це вони беруть дрони, це вони беруть антени, штативи і прочі. І ось за рахунок таких дій і планувань зменшуються втрати. Слухай, ну хтось тобі скаже, що, я думаю, ти теж з цим стикався, коли ти щось напланував, так, а пішло не за планом. Звісно. І здебільшого так і відбувається. Хоча, з іншого боку, знаєш, це дискусійне питання. Я багато чув от саме вислову про те, що там напланували, але, як завжди, пішло все не за планом. З іншого боку, я дивлюсь на людей, які максимально професійно підходять до своєї роботи, до своєї служби, от в них якраз здебільшого йде за планом. Так. Але коли йде не за планом? За увесь цей час, що ми були на Кліщівці вже у цю ротацію, в нас не за планом пішла одна зміна. Чому вона пішла не за планом? Взагалі, коли вмикається РЕП в автівці, радіостанції вже не працюють, вони їх душать. І ось я телефоную на позицію, питаю обставини, які в них там є. Все спокійно, все нормально. Відправляю групу, вони проходять по усім точкам до включення РЕБу. І ось коли вони тільки віддзвонилися, мені сказали, що вони приїхали в крайню точку, і там залишається десь, ну, хвилини три. Мені телефонують з позиції і кажуть, нас обстріл. Прилетіли дві міни. Тут я вже їм надав вибір. Хлопці, вони висадяться у будь-якому випадку. Тобто заплановано так, щоб машина стояла не більше 5 секунд. Вони висадяться у будь-якому випадку. Тобто, якщо вже там буде насипати по точці висадки, ну туди, тоді вже, вибачайте, вони поїдуть назад. Але якщо цього не буде, якщо приліти десь там у 300 метрів, вони висадяться. У мене дуже хороші підлеглі, з яйцями, як то кажуть. Ось тому я в них впевнений. Я їм надав вибір такий. Ви або усі чотирьох залишаєтесь ще на сутки, і ми вас замінюємо. Тому що тоді ми мінялися лише увечері, знову ж таки, про планування. Перші там декілька днів ми видивлялися небо, коли немає їх пташок.
Тому що якщо заїжджати під їх пташки, то вони бачать. Якщо не заїжджати, то не бачать. І це також неможливі втрати. Повернемося до тієї історії. Історія полягає в тому, що висадити машина встигала, а забрати групу не встигала. Не зовсім. Група, яка змінюється, вона боїться через обстріл. Тобто вони запитують в мене, нам виходити чи ні. Я дуже рідко даю якийсь вибір, але у цей раз я вирішив його надати. Я сказав хлопцям, хлопці, якщо ви дійсно боїтеся вийти, ви там просто будете ще сутки сидіти, добу сидіти у чотирьох. Якщо ні, то виходьте. Якщо ось ви почуваєте себе добре і розумієте, що у вас все вдасться, їдіть. Вони пішли, і все було гарно. Звідки у тебе така прихильність і до планування? Ну, ти ж не військовий, ти не закінчував військову вузу, і все одно ти розумієш, наскільки важливо детально прорахувати кожен крок. З самого дитинства я дуже захоплювався Другою світовою, Першою світовою та різними війнами. Тобто оця військова мотивація та любов до армії, вона в мене закарбувалася з самого дитинства. В мене багато там дідів воювали у Другу світову, там декілька офіцерів серед них було. І тому я з дитинства розумів, що моя діяльність, вона буде або правоохоронна, або воєнна. Іншого я для себе, як то кажучи, і не розумів. І тому мені подобалося розбирати різні операції. Я розумів, як маленька похибка у плануванні, вона може привести до значних втрат. Ну і звідси те, мабуть, і пішло. Я в одному з твоїх інтерв'ю побачив, що ти перед повномасштабним вторгненням купив кілька книжок майора Ганса фон Даха, да, це теоретик війни, який творив в Першу світову війну. І цікаво, наскільки ті знання, які ти звідти видобув, вони тобі знадобилися, і наскільки ти зараз можеш, знаєш, порівняти бачення тогочасної війни і бачення війни, яке зараз. Яка відбувається зараз? Ну, по-перше, ці книжки були куплені на ті 600, якщо я правильно пам'ятаю, гривень, які були прислані на електронну карточку за коронавірус, коли їх надсилали. Це були 6 книжок, це були 4 частини звичайних, грубо кажучи, піхотних книг, та 2 книги «Тотальний опір». «Тотальний опір» – це вже більше про партизанщину таку собі. І бачення зовсім різне. Це взагалі інші війни. Взагалі. Навіть 2 роки тому і зараз це вже різні речі взагалі. Кожний півроку з'являється щось нове і все змінюється. От могли б ми там на початку війни взагалі думати про те, що зараз у нас буде FPV, де 15 штук там за годину вилітають і крошать ворога. Я ось, наприклад, коли був під Балаклією, у нас там на позиції було 8 людей, я тоді не міркував про те, що щось нас дуже багато. Якщо нас зараз зрозуміють, що нас тут 8 людей, то нам там почнуть лупашити цим, що є. Тому війна не стоїть на місці, все змінюється. І так буде завжди. Тобто я правильно тебе розумію, що ті знання, які були в тих книжках, які ти купив, тобі за великим рахунком не знадобилися? Вони знадобилися мені у плані комунікації з людьми. Ось це було дійсно корисно. Якесь інше планування? Ну, скоріше, ні. А яку б літературу ти міг зараз порадити людям, які хочуть розвиватися у військовій справі? І взагалі, знаєш, навіть не так тебе спитаю. Є певна класика військової літератури, це же ж фон Дах, потім там є, здається, ще якісь там історії, книжки там американського піхотинця, там тактика бою і так далі. Які взагалі з книжок ти міг би порадити? Чи все, що написано до цього, зараз не можна трансформувати? І дивлячись на те, ким хоче бути певна особа. Це зовсім різні ролі.
роль сержанта відрізняється від ролі солдата. Не тим, що в нього там дві лички. Це як до мене там підходить підлеглий, каже, ось я вже 2 роки воюю, а сержанта хочу. Я йому кажу, ти відповідальність на себе готовий брати? Це ж перш за все відповідальність. Люба командна посада – це відповідальність. Він каже, та ні. Я йому кажу, ну який ти тоді сержант? Тобто тут дивлячись, ким хоче бути людина. Якщо він хоче бути простим солдатом, то це будь-яка майже книжка від будь-якого автора. Там все, що йому потрібно буде знати, його научать вже в учебці. Морально-психологічно він себе не підготує. Я вважаю так. Я так вважаю, бо я готувався морально, я гадав, що все буде добре, але під час першого обстрілу мені також, як і усім, було страшно. І усім буде страшно. Той, хто каже, що йому не страшно, він бреше. Ось. На перших якихось там великих операціях я теж дуже заминався у собі. Можливо, там якось в мене були погані думки про те, що щось може піти не так. Я зробив не те, що повинен був, або я міг зробити більше. Ось це в мене найголовніша проблема. Я міг би зробити більше. Ось тут неможливо, на жаль, підготуватися. Слухай, ну це цікаве запитання щодо підготовки. Я якраз хотів тобі його поставити щодо фізичної і моральної підготовки до війська. Але, знаєш, я сказав не так. Ти кажеш про те, що неможливо підготуватися, але тут треба розуміти, до чого готуватися. Так, я ж про це і кажу. Так от зараз, коли ти маєш цей досвід, до чого морально готуватися? І це перше запитання, точніше, перша частина цього запитання. І друга, до чого фізично готуватися? І як це краще зробити? Я краще розкажу це зі сторони БПЛА. Мені це більш знайомо, я в цьому дуже давно, тому я скажу цієї сторони. По-перше, кандидату дуже пощастить, якщо він попаде в БПЛА без якогось досвіду. Це, скоріше, виключення, ніж завжди так. Тобто він має взагалі ніколи не літати? Ні. Я кажу про те, що йому пощастить, якщо він потрапить. А якщо це якийсь хлопець, який ще до мобілізації або до підписання контракту вже там починав якось на симуляторі літати, то це я бачу, що це вже мотивована людина. Вона хоче цього. Ага, давай зараз це зафіксуємо. Тобто людина, якщо хоче потрапити в БПЛА, їй треба хоч трошки потренуватися і відчути, що це таке. Звісно. Не усі люди, на жаль, можуть літати на FPV. На Мавіку можуть усі. В мене були хлопці, у яких там тремор був, але на Мавіку воно літало. На Мавіку тут більше потрібно розумом працювати. А на FPV тут вже моторика працює. А чому не усі можуть літати? Тобто ти маєш на увазі, що в когось можуть банально руки труситись? Чи що? Ну, так. І ось просто є люди, які є люди, які 20 годин на симуляторі витратили, і вони вже все, вони літають. Є люди, які 120, і він не може. Можливо, в нього мотивація така. Можливо, в нього моторика така. Тобто це я зараз кажу про людей, які там, їм там під 40 років, і вони усе своє життя працювали там на якійсь важкій роботі. Тобто в них руки вже вони не пристосовані до цього, до цих маленьких колебань. Це як в мене було, коли я був курсантом ухнувся, навчався на слідчого. В нас був хлопець, який усе життя там займався боксом. І він просто не міг зробити ось так от. І ось такі моменти, які проходять у житті, вони потім можуть стати проблемою. Але давай так, щоб зараз не відсікати цю аудиторію, я маю на увазі 40+, яка... Ні. Почекайте. Я знаю безліч пілотів 40+, яких я би мріяв, щоб вони потрапили до мене в підрозділ. Є плюси як у молодого віку, так і у старого. Старий вік, він більш організований, в нього більш оця усидчивість є. Тобто я саджу молодого за пульт, він там трішки політав, вже він пішов покурити, там, вже він там гига-га з кимось, а старший вік, він більше розуміє, навіщо йому це потрібно. І його також можна навчити, просто на це потрібно витратити трішки більше часу. Фізично як підготуватися? До БПЛА потрібно вміти пронести
кілограмів 10, кілометрів 7. От якщо оці кілограмів 10, кілометрів 7 ти принесеш у рюкзаку, ну і в руках там по кілограма 3, все. Фізично ти молодець, красавчик, ти все зможеш. Тобто в нас яка робота? Ми занесли обладнання, ми його винесли. Це уся наша фізична робота. Щодо бойової підготовки, ми бачили відео, на жаль, дуже сумне, коли з Курської області, коли ворог захопив наших пілотів і розстріляв їх, так? Але перед цим був там стрілецький бій і так далі. Тобто це, звичайно, із серії виключень, коли пілоти вступають в стрілецький бій, але ми бачимо, що інколи таке може трапитися. Таке може трапитися, і у людей, яких я особисто знаю, це траплялося. Тут більше потрібно пам'ятати, що тобі кажуть на БЗВП. Зазвичай на БЗВП кажуть дуже розумні речі. Про нарізання кутів, про інші види бою та прийоми. Я гадаю, що цього вдосталь вистачить, на мій погляд. Просто я вважаю, що пілот повинен більше часу приділяти саме пілотуванню, аніж муштрі та стрілянині. Йому теж потрібно це робити. Це не виключення. Тобі доводилося відстоювати цю думку? Просто траплялися випадки, коли командири, зазвичай це були командири якихось підрозділів, яким придали групу пілотів, відправляли цих пілотів на штурми. І, на жаль, це трагічно закінчувалося. Ні, я ще раз скажу, що мені пощастило з командуванням. В мене таких випадків не було. Моє командування розуміє, що ми спасаємо життя піхоти. І завдяки цьому в мене таких проблем не було. Я чув про такі випадки. Але я би ніколи, наприклад, не відправив би своїх людей у піхоту, бо це бездумно. На них витрачено дуже багато часу. Вони знають дуже багато, що можна надобитися саме у БПЛАшній темі. І це недоцільно. Як твоє уявлення про армію змінилося після того, як ти потрапив, власне, до Національної гвардії? Ну, до Національної гвардії я ніде не служив. Це зрозуміло. Щось я собі уявляв набагато гірше, ніж буде. Тобто, коли я вперше поїхав на нуль, я собі представляв це, як у фільмі 1918, де я там буду з гвинтівкою біжати на ворога, його штиком пиряти. Ну, я собі якось це так представляв, бо я там читав якісь книжки про той час. Але з того часу все змінилося. Управління взагалі не так, як я собі це планував до потрапляння до війська. Все взагалі інше. Але я не можу сказати, що це погано. Я собі уявляв набагато гірше. А що найбільше тебе вразило у діях ворога? От був якийсь такий випадок, коли ти сказав «та ладно». Так, але це не тільки дії ворога, це і наші дії в тому числі. На Кліщах був такий епізод, йшли 10 ворогів. Ось вони йдуть отак от, по ним залітає касетка. 9 вбило, один живий. І він йде далі. Ну, я вже сиджу, думаю, та як так? Ну, тебе тільки що вбило 9 друзів. Як ти йдеш далі? Навіщо? Ти один. Ти навіть якщо йдеш, ти не закріпишся там. Ось, залітає інша касетка. І він також живий. Він там сховався трішки. Він вийшов, пішов до стовба, походив отак от від стовба до стовба, щось там ще прилетіло, він кинув автомат і пішов звідси. От для мене до сих пір велике запитання, от що він там ходив біля стовба і чому він одразу не пішов, коли увесь склад його групи, він був знищений. Про їх стресостійкість за допомогою, як я гадаю, препаратів, це взагалі дивує кожен раз. Там я розумію, що я в нього влучив, там свого, наприклад. Я розумію, що в ньому там декілька дірок, але він йде далі. Він, можливо, цього навіть не почуває. Він там обколовся чимось, і йому байдуже. Ось такі моменти, звісно, так заставляють поміркувати над цим.
Ну, багато історій є про загони, які там працюють, скадирівців і так далі. Ти з цим стикався? Я маю на увазі, можливо, там з кимось полонених спілкувався або по радіоперехопленням чув? Ні, такого я не чув. І мене це, чесно кажучи, не бентежить. Мені головне, щоб ми їх всіх вбили. Все. Хто їх вб'є, точніше, щоб вони всі вмерли. Хто їх вб'є свої, ми, це мені не важливо. Щодо, ми з тобою почали говорити, щодо того, що вразило, ти сказав оцей випадок з боку ворога, а з нашого боку, яка була історія? Знову ж таки, коли рік назад я був також під Кліщіївкою, для того, щоб знищити один опорник ворогу, там їх було десь 10-15 людей, але вони усі сиділи у підвалі, у дуже гарному підвалі. Їх неможливо було туди звідси вибити. Тобто вони звідси вилізали і йшли штурмувати нас. А ми на той час брали кліщі. І на оцей один опорник було витрачено хаймарс. Тобто я тоді в житті хаймарсу не бачив, як він там прилітає. Але він тоді був витрачений. І ось мене здивувало, що задля того, щоб, ну, точніше, не здивувало, а дуже морально мене підвисило, що задля того, щоб зберегти життя наших солдат, був витрачений такий дорогоцінний боєприпас. Раніше я думав, що їм влучають лише у склади. Але тут ось у нас виникла затримка, одразу підтримка і все. І ми туди зайшли. Ти один з тих командирів, які на власному прикладі показують, як треба робити, як треба служити. Наскільки зараз це явище, ну, не те, щоб масове, а присутнє в війську? Серед тих командирів, хто прийшов на командні посади з сержантів, це дуже великий відсоток. Серед тих командирів, які прийшли з кафедри, з університету, це, звісно, маленькі. Ну, воно і зрозуміло, чому. Сидять три сержанти, які там вже 2 роки воюють, і приходить він. Ну, звісно, що він знає менше, ніж вони. Чому вони можуть в нього навчитися. І тоді вже вони його вчать. А тут невелика проблема, якщо він схопить, як то кажуть, золоту зірку. От якщо він її не схопив, все, це, можливо, буде гарний командир. Якщо він її схопив, це вже проблема. І для сержантів, і для особового складу. Що робити? Це вже треба спілкуватися із вищим командуванням, розказувати про конкретні проблеми. І це потрібно бути по військовому. От як я своїм підлеглим кажу. Не треба мені там 2 літри води. Прийди мені, скажи 2 предложення, і проблема буде вирішена. Не потрібно мені там розказувати тираду, там, хочеш ти, наприклад, додому. Не потрібно мені там розказувати, в мене там кішка вмерла, там жінка заболіла, дитина там в садочок пішла. Не потрібно мені цього розказувати. Просто скажи, Райт, я хочу додому, у звільнення. З яких питань? І все. Можеш навіть не казати, з яких питань. Якщо в тебе там мало звільнень було, то я тебе відпущу. Мені самому цікаво, щоб в тебе все було гаразд. Ось. І потрібно донести командиру також по військовому, які саме проблеми виникають з цим командиром. Якщо це критичні проблеми, то він їх обов'язково вирішить, бо це в його інтересах, щоб його командири, його підлеглі були нормальними командирами для своїх підлеглих. У тебе в колективі є свій прикол? Знаєш, якась така історія, яку ви постійно згадуєте і кажете, там, ну, яка вже стала таким там мемом або таким приказкою, знаєш, ти кажеш, це як оце. Так, звісно, в мене був один пілот, я не буду казати, як його звуть, і ось він за один день втратив 3 дрони. Це прям дуже великий зальот. Дуже великий. Ну, тоді була ситуація така, що нас штурмували і втратив він його через сніг. Тобто там була ситуація, або ми втрачаємо дрони, або ми втрачаємо людей. У такій ситуації ми, звісно, краще витриматимемо дрони. Ось. І тому він втратив. Але це вже було неважливо, чому він їх втратив. Тут головне, що він втратив 3 дрони. І ото тепер в нас, якщо прогавив десь дрон, одразу все, ти тепер бородатий. Тому що той хлопець був бородатий, все, тепер ти бородатий. І воно так іде. І того хлопця вже в підрозділі немає, він перевівся інструктором, а воно все йде.
Коли почалася війна повномасштабна, тобі було 18 років. Коли почалася антитерористична операція, тобі було 8 років. Тобто все твоє свідоме життя, воно на тлі війни пройшло. Як ти сприймав взагалі оце тло? Як ти реагував на нього? Чи задумувався ти про те, що відбувається там в той період на Донбасі, на Луганщині? Ну, я цього ще ніде не казав, але тут скажу. Коли мені було 16 років, стався отой інцидент, коли ворог, отой інцидент біля Кримського мосту, коли їх катери взяли там майже в полон наших хлопців. І тоді з усіх там екранів, з усього були крики, мов, все, буде війна. Ось. А я тоді так замислювався, що зараз війни не потрібно, бо мені ще немає 18. Я отак ось щось йшов зі школи, тримав свою племінницю за руку і думаю, нехай вона якщо і почнеться, то лише тоді, коли мені виповниться 18, щоб я прийняв в ній участь. Бо приймати в ній участь у якості гражданського я б взагалі не хотів. Лише нищити ворога. Це все, що мене тоді мотивувало. Ти знаєш, більшість твоїх однолітків навіть зараз, в віці 21 рік, не розглядає для себе варіант бути у війську. Тобто це навіть там немає серед варіантів через кому. Чи можна на це якось вплинути? Звісно, можна. По-перше, це показувати більше молодих людей. Коли мені, наприклад, от мені 18, і я бачу в інтерв'ю там 40-річну людину, я розумію, що я з нею буду. Це я зараз розумію, що 40-річна людина не так сильно відрізняється там, від будь-якої іншої. Мені буде з неї про що побалакати. А коли мені було 18, я себе почувався там майже дитину, я теж так само боявся цього, як і бояться вони. Вони звідусіль бачать взрослих людей і думають, та що мені з тими старими там сидіти. Коли вони бачать молодь, що молодь теж займається, що їй там весело, що ось я такий от 2,5 роки воюю, я живий, я не вмер. Ось, вони також бачать, що вони можуть те ж саме. До мене у підрозділ контрактник так само прийшов. Тобто я його майже не знав раніше. Але от він там бачить якісь успіхи мої, мого там підрозділу. І він теж хоче до цього пристосуватися, прилаштуватися до нас. Бо йому теж хочеться, усім хочеться робити щось для перемоги. Взагалі усім. Я не стикався із молодь, якщо це взагалі не маргінали якісь. Усі хочуть робити щось для перемоги. Просто більшість з них, вона не розуміє, що вона може робити і як. Зараз прийшла новація, яка дозволяє підрозділам самим набирати до себе людей. Ти можеш до себе набирати зараз людей? Напряму. Ти через військо, ти ж зараз в батальйоні, да? Я так розумію, так, твій взвод так. БПЛАшний в батальйоні. Тобто твій батальйон може для тебе набирати людей. Звісно. Якщо я знайду кандидата або мій батальйон, взагалі цим батальйон займається. В мене також на це, на жаль, часу немає. Але я проводжу співбесіду. От, наприклад, вони там отримали там 3 заявки. Мені потрібно кожного продзвонити. Запитати рід занять його, його стан здоров'я, сімейний стан і інші питання. І якщо я його вже погодив, тоді він приходить до мене. Ти зараз можеш до себе? Звісно. Мається на вас, є вакансії у тебе? Так, у мене є вакансії. А кого ти ніколи не візьмеш до себе? Кого ніколи не візьмеш? Яку людину, які в неї характеристики? Ну, от просто от цього персонажа ніколи не візьмеш. От якщо він от такий-такий-такий? Не хотів матюкатися на цьому інтерв'ю, але доведеться. Не хотів би взяти зрадойоба. Чому? Коли у колективі попадає зрадойоб, він починає усіх заражати цим. Тобто ми йдемо на задачу, всі вмотивовані, всі такі, все, ми зараз всіх будемо бахати і всіх рознесемо. Усі такі, а він один сидить, от воно такий. Воно такий сидить і думає, ми всі помремо. Ой, а у вас же діти. Ті там йому кажуть, типу, так ми заради них і воюємо, щоб їм потім не довелося воювати. А він сидить, а там хтось там десь щось вкрав. Ну, з такою людиною дуже важко працювати. У мене такий один був, ми його виправили.
Але ми на оце виправлення витратили півроку. Виправили? Ми це виправили. Але він був один. А як коли... ви це виправили? Це ж типу стан людини, так, стан характеру, але... світогляд цілий. Звісно, але коли людина знаходиться в колективі, вона до нього пристосовується. Ось, наприклад, полюбляв він там послухати якихось нитиків, і він це робить там перед сном, наприклад. Йому там хтось каже, там якийсь його побратим, виключай цю хуйню, давай слухати там якогось більш вмотивованого автора. І воно так потроху, воно виправляється, але це потрібен час. І вперше він тільки прийшов, він одразу почав оцю свою агітацію розклеювати навкруги. Але зрозуміло було, що хлопець він хороший, вмотивований, але ось це його зрадойобство потрібно було прибирати. І ми його прибрали. До речі, як ти ставишся до військових експертів? Знаєш, є така ціла зараз каста з'явилася, які охрененно розбираються в війні, де що кому треба робити. Все знають, все вміють. 25 років в строю, але ні одного в бою, я це кажу. В мене є такий погляд на цю справу. Ось мені там кажуть, наприклад, Райт, ти там поїдеш на Вовчанськ. Мені так наказали, це наприклад. Райт, ти там поїдеш на Вовчанськ. Я питаю там, у тих, хто там стоїть, як там? Мені кажуть, все погано. Я для себе розумію, що я нічого не розумію. То, що для нього погано, це не значить те, що погано для мене. Я не можу розповідати про будь-яку ділянку фронту, не кажучи вже про стратегічну якусь складову, допоки я там не побуваю, допоки я своїми очима не побачу. Про стратегічну якусь, якийсь стратегічний склад, то я взагалі мовчу, я цього навіть не торкаюся. По-перше, в мене немає освіти, щоб це все якось обсуждати. По-друге, я не був на тих посадах. Я не знаю, які в мене є моменти можливі, які зі мною, в яким мені доведеться там штовхнутися, чи ще щось подібне. Я вважаю, що якщо ти хочеш щось дізнатися і про щось казати, їдь на нолі, там, коли вже посидиш, ти можеш розповідати про ту ділянку фронту. Знову ж таки, якщо ти пілот, ти можеш розказати про 3 кілометри фронту. Якщо ти піхотинець, ти можеш розказати там про 500 метрів фронту. Все. Скажи, враховуючи те, що ти цікавився історією Першої світової війни, Другої, цікавився літературою військовою, можливо, для себе там складав якісь аналізи певних подій, були якісь битви або, ну, вже сучасної війни оцієї повномасштабної, які ти для себе аналізував і думав, я би тут зробив отак, так і так? У сучасній історії? Ну, от, ні, в цій війні, яка зараз... Ага. Можливо, ти там дивився на от, ну, знаєш, я маю на увазі такі основні, які були там у нас під час цієї війни. Коли перед самим наступом на Стрілеччі на півночі Харківської області, я там, ми там працювали, по нам, правда, відпрацювали 2 каби. Ось, але я там був. І я тоді розумів, що якщо там буде наступ, то ми його, скоріш за все, не втримаємо. Чому? Там копався ворог. Дуже важко копався. Дуже сильно. І нічим його було уразити. А ми це бачили. Якщо б, можливо, у той час цьому було приділено більше уваги, цього би не сталося. Мій погляд на цю справу, це було... Якщо ворог укріплюється на якомусь напрямку, потрібно також само укріплюватися на тому ж самому напрямку. Або хоча б компенсувати це людьми. А так там було небагато людей і майже не було укріплень. Через що це і сталося. І не було там укріплень не через те, що там держава не виділила коштів. Або ще щось таке. Просто неможливо було там копати. Якщо десь по вулиці йшла людина, по неї кидали. Про техніку я взагалі мовчу. Можливо, це сугубо на мій погляд, знову ж таки, я не можу міркувати, як якийсь діяч оперативної складової. Це відійти трохи назад і там вже копати. Але, знову ж таки, тоді якийсь там
я не знаю, там Степан буде сидіти і казати: «Пиздець, відступили від кордонів». Тут потрібно якось балансувати, і знову ж таки, мені не вистачає знань і досвіду на певних посадах, щоб я зробив якісь випадки і тим паче когось критикував. Для того, щоб мені когось критикувати, мені потрібно бути в його шкурі. Колись, коли я був у піхоті, мені там не подобалися якісь дії комбату. Зараз я розумію, чого це було. Тобто тоді я думав, ой, на що воно надо, цей дебілізм. Зараз я розумію, що то не дебілізм. Що це для того, щоб потім не всратися, як то кажуть. І ось такі моменти, тому складно дуже відповідати на такі питання. Добре, як ти реагуєш на згідно-відповідно, на армійські затяги? Ну, як реагуєш, зрозуміло, бо, як правило, реакція одностайна. Але де знайти цей баланс, знаєш, коли все-таки згідно-відповідно потрібно, а коли це просто вже, ну, за гранню розуміння? Я вважаю, що, по-перше, в нас нема таких прям, щоб затягів. Я би сказав, затягів взагалі нема. Із того досвіду, що в мене є. Навіть у піхоти затягів немає. Ну, не пити для мене це не затяг, для мене це норма життя. Тобто немає того, що там до мене підходить підлеглий, там каже: «Пане командир взводу, дозвольте звернутися». На мій погляд, це, ну, недоречно зараз. А як ви, от, у вас побудовані стосунки, як ви звертаєтесь до один друже командир? Просто по позивному. Ми живемо разом, ми побут ділимо. Є, звісно, командири, там, сержанти. І усі розуміють, що сержантів потрібно слухатися. Але мені не доводиться казати: «Я твій командир». Якщо я кажу: «Я твій командир, тому ти мене слухайся», я поганий дуже командир. Це як генералу не потрібно казати, що він генерал. Якщо усі цього не знають, значить поганий він дуже генерал. Якщо я кажу там їм: «Ви мої підлеглі», ну от нащо мені це казати? Вони самі розуміють, що я там їх якийсь начальник. Тобто не потрібно цього казати. А здебільшого, згідно відповідно, я не стикався прям, щоб сильно з цим. Якісь паперові діла, ну то звісно, там списання це вже якось важко проходить. Але я також розумію, чому це так. Щоб я там не узяв всі дрони, які мені дали, не продав їх, не пішов, а потім не сказав, я все втратив. Ну, тобто я не вважаю, що це дуже велика проблема. Так, да, до речі, ти знаєш, для мене це був такий шок, коли в одному з ломбардів я побачив в одному місті прифронтовому, побачив там, ну, дрона я не бачив, теплік, і ще якесь там військове обладнання було. Ну, знову ж таки, якщо військовий купив собі той теплік сам, і він, ось він там одразу купив собі теплік на глаз, і йому потрібно купити ПНВ на каску. Грошей в нього не вистачає. І він пішов, здав той теплик, щоб купити собі ПНВ на каску, бо воно дорожче. Тут у кожній ситуації потрібно розбиратися. Кожна ситуація, вона індивідуальна, як на фронті, так і в тилу. Навіть у побуді. Кожна ситуація індивідуальна. Не можна казати про ситуацію, коли ти не знаєш усього, що вокруг неї вертиться. Будемо вважати, що він заніс його туди для того, щоб зробити собі, бо придбати на каску. Ми заговорили за умовного Степана, який, як ти кажеш, може на якісь дії військові, які були вимушені там якось реагувати і казати зрада-зрада. І, знаєш, одна з таких думок, з якою стикнувся теж для себе, був здивований, коли військових оцінюють по зовнішньому вигляді. От якщо ти чисто йдеш в місті, чистенький, та? От, то кажуть: «От подивися, купила собі, десь там сидить в штабі, нічого не робить. От, який же ти військовий». Тобто в уявленні усього там умовно, ну хай нас всі Степани вже вибачать, людини, та? Ти маєш іти якийсь такий весь брудний, і якщо ти виконуєш завдання на в лінії зіткнення, брудний, зачуханий, от такий, розумієш, ну от, типу, ти тільки що виліз, а насправді тобі ж просто хочеться виглядати нормально, як нормально. Звісно. Ну, тобто, у мене в Інстаграмі там безліч гарних фотографій. Є негарні фотографії, але негарні фотографії – це там, де я вдягнутий як бомж, і ось вони саме з бойових.
Тобто там і я виглядаю, я що на себе натягнув, щоб потепліше було, в тому і пішов. Я не думаю, там, як бути красивим. І то в мене там є декілька фотографій, там, де я рожеві рукавички собі взяв, там, ну таке. А, суто для приколу. А ось тут, ось я, наприклад, приїхав з бойових. Я хочу вийти у місто попити каву. Ну мені самому буде гидко там йти туди у порваних штанях, там, увесь там у бруді. Тому що я розумію, що я обличчя української армії. Подивляться на мене, що я там брудний, там, як безхатько якийсь. І буду думати так у всіх. Я не можу запорочити оцю військову честь. Типу, військовий повинен бути у глазах громадянського населення якимось захисником і майже там рицарем у стальних латах. І ці лати не повинні бути брудними, щоб він там відшкрябував від них бруд. Тобто нічого немає такого, щоб приїхати з бойових одразу закинути там свої ганчірки у пральню. Нічого в такому немає, і це всі роблять. Так, ми спілкувалися нещодавно з хлопцем з одним з третьої штурмової. Він каже, також торкнувся цієї теми, він каже, що війна взагалі це така дуже важка і брудна справа, тому якщо можна хоч трошки десь щось собі покращити в клопоті, я з ним цим абсолютно згідний, то це треба однозначно робити. Коли ти потрапляєш в тил, наскільки легко тобі сприймати все те, що зараз в тилу відбувається? В мене був такий випадок, коли відкриміною, зранку я вийшов з позиції і одразу поїхав у Харків за дронами. І ось так, ну, коли я там посидів на розполагі, вже потім у нас ротація, ми виїхали в Харків, ну якось нормально. Тому що ми там проживаємо у населених пунктах, де є люди, ну якось так. А коли я зранку був на позиції, ввечері я приїхав в Харків за дроном, до мене підходить жіночка, каже, дай гроші. Я їй кажу, грошей не дам. Вона каже, ви усі там діловодами влаштувалися і гроші заробляєте. Ну, таке собі. Але я це скидаю просто на якусь привичку вже до цього життя. Як ти ставишся до ухилянтів? Знаєш, чому питаю? Тому що я думав, що ставлення одностайне у військових, так, але спілкуючись, я бачу, що дехто каже, ми не можемо впливати на вибір людей, тобто кожен робить свій вибір, і я це чув від людей, які в тому числі там воюють і дійсно виконують бойові задачі. Ну, хтось радикально каже, там всі мають бути тут. Твоє ставлення і бачення цієї історії? По-перше, повернемося до агітації молодежі. Молоді. Молоді. Це така ж сама проблема. Сидить там Степан наш, вже, якщо ми його вже взяли, сидить в телефоні. Він бачить, хто ці там знову там українці на позиціях, з'їли собаку, їсти нема чого, там командир розстріляв підлеглих. Ну, звичайні російські агітки оці. І він сидить, він у це вірить. Він якщо лайкнув у тому тиктоці його, в ньому тепер тільки оці такі агітки повилітають у ленту. І він у цьому всьому маринується. Він не знає, як насправді. А якщо його взяти, привезти у військо, він подивиться, як насправді, скаже, ти, це все по-різному відбувається. Тобто в мене були там і люди, яких там майже зловили, там, вони там бігли, їх зловили. І це не тому, що вони там якісь плохі люди. Тому що на них працює ворожа пропаганда. І дуже гарно. В них гарна пропаганда. І якщо брати оцих людей і показувати йому, як насправді все працює, я гадаю, що в нього буде покращення у свідомості на цей рахунок. Ну, тебе тригерить, коли ти йдеш вулицею, бачиш людину, яка підходить по віку до мобілізації. От, і так в тебе там нема думки, блін, а чого ж ти там не зі мною зараз? Якщо це звичайна людина, він йде триверезий, він йде з роботи, то немає. Я розумію, що поки я є, нехай він ходить на роботу. Окремо оця людина, тому що я її там замінив. А якщо це йде якийсь лиган,
Він там йде з банкою Рево. Або це якийсь там інший маргінал, він там їде на бесі, в нього там дві дівчини позаду сидять, і він такий весь крутий, ось ти вже є. Тому що я фактично прикриваю дупу йому, щоб він тут з дівчинами катався. Ось, щоб він тут кайфував від життя. Ну, тобто... Я не знаю, чи можна назвати маргіналами ті, хто їздить на бесі, бо зараз дуже... А маргінал – це дуже різносоріння слово. Ми ж не знаємо, як він напрацював на ту беху. Добре. Ти сказав про те, що до тебе потрапляли в підрозділ люди, яких мобілізували, і я так зрозумів, які були не надто мотивовані. Взагалі не мотивовані. А ну розкажи, як ти з ними спілкувався, і як мінялося, як ти зробив так, що їхнє ставлення оцих немотивованих помінялося. Тому що, знаєш, є теж позиція, коли люди кажуть, нам не треба немотивованих. З іншого боку, я спілкувався з бойовими командирами, і я колись спілкувався з начальником штабу 93-ї бригади, і він мені каже, покажи мені хоч одного командира бойового, який скаже, що йому не треба люди. Всім треба люди, а ми з немотивованих зробимо мотивованих. От як з немотивованих роблять мотивованих? Якщо в мене 10 особового складу і всі 10 немотивовані, то вже дуже складно, бо вони там друг другу будуть капати на мізки, і це вже дуже складно. У мене такої ситуації не було. Якщо це одна людина немотивована в колективі, то так чи інакше, спілкуючися з іншим, вона буде мотивуватися їх якимось досвідом. Тим, що вони живі. Ось. І вони там бачать мою працю, вони бачать, там, що я за ними там... Не те, що слідкую, що я якось переживаю за них, що я там намагаюся допомогти. І вони бачать це ставлення, вони бачать, що до них там не відносяться як до лайна, що вони накормлені, вони обуті, вони в діти. Їх діти там можуть собі там купляти щось, бо в них гідна заробітна плата. І оця мотивація, вона поступово-поступово з'являється. Тут головне – колектив. Якщо це колектив пияцький, маргінальний, знову ж таки, якщо це якісь там отакі діди, які все життя бухали, то воно нічого не зміниться. Якщо... Є такі в тебе? На щастя, ні. Екземпляри? На щастя, ні. Просто один такий дід може просто весь підрозділ. А це як з ним займатися? Тобто я не вважаю за правильним, наприклад, бити військовослужбовця. На мій погляд, це недоцільно і недоречно. І взагалі цього робити не можна. Я намагаюся донести словами, що йому цього робити не можна. Якщо він там, ну, в мене таких випадків не було, я ніколи не задував. Ось, але навіть якщо там десь юмор проходить, там, що бахнемо пивка, я зразу кажу, поїдемо на задувку, друже. І він такий, ага, це з мене спишуть премію. На задувку я не хочу. Ну і все. До того ж, не тільки премію за нього спишуть, це до нього ще і ставлення зміниться. Тобто він же бореться ще й за місце в колективі. Теж не хочеться бути там останнім у чомусь. Коли дуже важливо вистроїти колектив у таких змаганнях між собою. Тобто для цього що потрібно робити? Це беруться пілоти на одному рівні. Вони вивозяться на полігон і там, наприклад, значні польоти. І ось вони вже бояться остатися там останніми. Вони намагаються краще, щоб бути кращим від своїх побратимів. Щоб не бути останніми, тому що він розуміє, що вони усі прийшли в один час. Тому я дуже люблю, коли мені там не одного підкидують, а одразу там 4 або 5 людей. Тобто дуже легко тоді їх мотивувати. Тому скільки що... зараз у тебе підлеглих? Наразі в мене 13 людей особового складу. 5 до мене прийдуть скоро, і 2 на навчанні. А яке найгірше покарання у тебе в підрозділі? Найстрашніше? Ну, як сказати? У мене мотивація йде не покараннями. Я не вважаю за правильним... Ну, є такі люди, звісно, яких потрібно мотивувати лише покараннями, але в мене мотивація заохочуванням йде. Типу, я бачу, що людина старається, що вона щось робить, що вона корисна. Ось вона дійсно корисна для війська, вона дійсно сумлінно виконує свої посадові обов'язки. Я розумію, що цю людину можна відпустити додому. Вона прийшла додому, їй там затишно, все в неї добре. Вона прийшла сюди, її ніхто не дрочить. Вона прийшла і тут до неї ставляться нормально. І йому вже не потрібно там якісь бунти піднімати або ще щось.
До нього нормально ставляться вдома, до нього нормально ставляться тут. Він знає, що їм займаються, він знає, що про його піклуються. І ось коли ці всі фактори, вони сходяться в одне, то і людина себе гідно почувається. Я це знаю, тому що я також був солдатом. Я також частина сержантського складу був. Тобто важливо, щоб про тебе хтось думав і про тебе хтось піклувався. Коли це є, ти одразу відчуваєш, що ти не один. І ти не один не з такими же, як і ти. Ти один зі своїм командиром. Не один зі своїм командиром. Це дуже важливо. Розкажи про свої поранення. Я знаю, що в тебе дві контузії. Так. І поранення. Ні. Поранення в мене немає, лише дві контузії. Поранення є в мого бійця. До речі, це дуже легендарна історія. Це був ліс Кремінної. І це були часи, коли ще не було винесних отих антен. Це був пульт на рожках. І ось він стояв, виїхав танчик відпрацьовувати. І танчик працював по ньому, а він стояв і коригував нас міномет по цьому танчику. Тобто там була така ситуація, що якщо прилітає 150 метрів, ми продовжимо роботу, тому що інакше роботи не буде. І в 400 метрах сиділа наша піхота. Зараз я розумію, що це не можна було так робити. Дійсно, не можна було. Після цього в нас такого і не було. Це ми півтори тижні так посиділи і все. Більше такого ніколи не було і не буде. Тобто він коригував цей міномет. Міномет не міг влучити, а танк влучив. Пробило йому стегно на 13 сантиметрів, і він поїхав лікуватися. В мене ж була інша ситуація. Ми приїхали туди ж майже на те ж саме місце. Я літаю, коригуємо міномет. Починається обстріл Василька. А я розумію, що мені борта не можна втратити. І жити загинути не дуже хочеться. Тому що для України потрібно жити. Я за своїх підлеглих закидую бліндаж, там поглибше. Там, правда, такий бліндаж був один отакий, отакий накатик, можливо, майже нічого. Сам сиджу на виході з бліндажу і розумію, що втрата борту. Треба щось робити. Потрібно щось робити, бо борт втрачений буде. І я тільки вийти з бліндажу, по нам стали це увесь цей час Васильок. І він якось так ближче. А в мене в той же час в голові, блядь, це дрон втрата. А тобі був мій ще улюблений дрон, я на ньому там пролітав місяць десь. Дуже був мені дорог цей дрон. І я намагаюся вилізти. І десь, отак от траншея йде. І десь ось тут ось прилітає той Васильок. Я одразу не зрозумів, що сталося. Мене вкинуло внутрь бліндажу. І от в такий час я зрозумів, що ми підлеглі розгубилися. Ось є така проблема у людей. От хтось може приймати рішення, а хтось ні. Ось зі мною були дві людини, які не могли приймати рішення, на жаль. В мене болить голова, я себе погано почуваюсь, в мене нудота. Але я розумію, що якщо я зараз їх не виведу, то ми всі тут залишимося. У нас неподалік стояла автівка. Ми повинні були до неї дійти. Я сиджу і розумію, що зараз ще 4 прилітає, ми вибігаємо. Їм про це кажу. Один з цих людей, водій, це був не мій підлеглий, мені просто дали водія, тому що моя машина зламалася з моїм водієм. Він каже, ні, я не піду, краще тут у бліндажу. Я йому кажу, якщо ми зараз тут ще отак от два приходи посидимо, то нас тут вже не буде. Він там якось щось пом'явся і також вирішив бігти. Я вийшов з бліндажу, пройшло 4 приходи, я вийшов з бліндажу, штовхаю цього водія, тому що я розумію, якщо я зараз сам побігу, то він там і залишиться, нащо воно мені треба людей втрачати. Другий там хлопець вийшов сам, ось. І ми побігли до тої машини. Ми сіли в машину, і оцей водій, я його мало знав. Якщо я б тоді знав, що так буде, я би сам сів за той руль, вже контужений, це вже неважливо було. Я сиджу на задньому, мій підлеглий сидить на передньому, і оцей водій. Він їде, а це лютий, цей 6 лютого 23-го року. І це вже сніг, вже людина така кронка.
Йому мій боєць каже: не гони, його ще Вася звали. Вася, не гони. А він, йому страшно, бо вже по нам почав працювати град. Я вже думав, так, хорошо, що ми звідти вийшли, а то вже би нас там не було. А він набирає швидкість, набирає. І тут такий поворот є. І він на цьому повороті не може повернути і вилітає. І два задніх колеса застряють за деревом. Тобто дерево впало від приходу, два задніх колеса заблокувалося. Ну і тут я вже сиджу, думаю, ну все. Добігалися, все ж таки, мабуть, нас зловлять. Але мені приходить на думку понижайка. Я кричу понижайка, мій боєць кричить понижайка, Вася понижайка, Вася сидить, йому страшно, але понижайку включив, і ми виїхали. Ось, потім я приїхав на КСП батальйону, розказав, що сталося, ситуацію пояснив, наявний стан, який був на той час, коли ми виїжджали. Ну і вже поїхав собі на Дніпро лікуватися. Так, звичайна історія. Але полікувався я там 21 день, мені там дзвонив і зв'язківець, казали, що пілотів немає, ну от не вистачає. Я підійшов на 20-й день до медсестри, там, ну, це медсестра або лікар була, я не знаю, чесно, я у медсистемі ще не знайомий. Я їй кажу, що мені потрібно повертатися в підрозділ, вже час, літати нікому. Ось, і вона мені каже, давай я випишу тебе на середу. Я їй кажу, ні, виписувайте в понеділок. Ось, ну, вона мене виписала у понеділок, і я повернувся знову ж таки туди. Але літали ми вже не з лісу, зробили аналіз помилок, які призвели до цього, і літали вже з іншого місця. Не буду казати, яке, тому що там наші хлопці навряд чи до сих пір літають. Розкажи два слова про те, де ти воював. Ой, це потрібно вже згадувати. Основні хоча б напрямки. Перше, Балаклея, наступ на Куп'янськ, дві ротації під Креміною, дві ротації під Кліщіївкою, потім це були рейди на кордоні, ну і нібито все. От єдине, що я не був на Южному фронті, на Південному. От на Південному фронті я не був, але мені, чесно кажучи, дуже хочеться. Я дуже багато про нього чухав різних, там, то казок, то не казок, ну, різного. Але я там не був, але мені дуже цікаво. Але я вважаю, що ніхто мене туди не відправить, бо бригада харківська, ось, ми або Донбас, або Харків. А що зараз відбувається на Харківщині? Йдуть бої у Вовчанську за кожну будівлю. Наші хлопці там також як титани. Я спілкувався з командиром взводу безпілотних систем, який саме там тримає напрямок. Вони там дуже гарно громлять ворога. Типу, прилітає Баба Яга, зносить бліндаж, все. Заходять наші хлопці. Що вони тобі кажуть після початку Курської операції? Я не кажу, чи стало їх менше, тому що хлопці ворога кажуть, що їм не стало менше. Чи стало? Ворога? Так. Там, де ми були під Кліщіївкою, там ворога було побачити це свято. Бо це було не так часто. Якщо його бачили, туди летіло все, що є. Це на одного ворога. Якщо б там ми побачили п'ятьох ворогів, то я вже навіть боюсь представити, які б там кратери залишилися на тому полі чи на тій дорозі. Тобто їх, можливо, і не стало менше, але ходять вони меншим складом і сидять їх менше, тому що немає сенсу їм загоняти сюди цілу роту. Її одразу розберуть. Вони відправили одну людину, ну, здох-не-здох, байдуже, відправляємо до іншого. Ну, здох-не-здох, ну і нехай з ним. І отак от вони відправляють. Тобто я гадаю, що людей дійсно стало менше. Але їх штатки я не дивився. Зараз є інформація про те, що на полі бою з'явилися військові з Північної Кореї. Я чув таке, що на полі бою ще не з'явилося. Не з'явилося, так? Не з'явилося. Але я гадаю, що з'явилися. Але це буде дуже швидко. І, ну, це дуже швидко буде. Це буде як сомалійський корпус, який прийшов. Ну, от, наприклад, міняюся я на позиції.
дали мені там якийсь рубеж. Я приходжу до Степана, кажу: «Степан, що тут в тебе відбувається?» Він там каже: «Ось там ворог, ось там нема ворога». Приходить північно-корейський мешканець. Він не розуміє російської. Він, от що йому дали, то він в нього і є. З тим, хто на позиції, з тим, хто реально володіє обставинами, він поспілкуватися не може. Ну, воно, я гадаю, російському Ваньки і не треба, тому корейці щось розповідати. Йому важливо збігти швидше. Ось, і тому вони прийдуть, ну, підправлять їх на штурм. Ну, що вони можуть? Ну, вони не розуміють, як це все працює. Для того, щоб бути ефективним солдатом, потрібно розуміти, як працює солдатський рівень. Для того, щоб бути ефективним сержантом, потрібно розуміти, як працює сержантський рівень. А вони там останні там, 30 років навчаються по російським методичкам, броніків в них немає, а навіть якщо є в них броніки. Ось по навчальним методичкам ти стріляєш ось так от, щоб силуету було менше. Тому що немає броніка. По натівським стандартам ти стріляєш ось так от, тому що в тебе є бронік. Тобто ось такі, вони нібито і мелочі якісь, але вони дуже сильно впливають на все. Це я вже не кажу про їх взаємодію з сусідніми підрозділами. Там, наприклад, у звичайних там, регулярних частин російської армії там, на якомусь напрямку там, провала, вони там когось залучили. Також і ми теж. Там, наприклад, в нас там немає орудія на цей напрямок, там, на цю ділянку фронту. Залучили там у суміжників. В них такого не буде. Вони просто не зможуть розмовляти. Навіть якщо там буде якийсь один перекладач, ну їх не так багато, тих перекладачів на північно-корейську, вибачте, це не англійська, яку там престижно вивчати. Це є мова, це ж навіть не корейська, це діалект північний. Тобто це мова закритої країни, в яку ну, навряд чи колись хтось поїде. Тому і руські ваньки не знають цієї мови. І корейські, ну якщо вони знають російську, то не так і сильно. Тобто це буде неправильне ретранслювання команд, навіть якщо вони будуть. Існує думка про те, що їх можуть залучити як інженерні війська, і за рахунок них вивільнити другу, там, третю лінію москалів, яких перекинуть напереду. Я гадаю, що так не буде, бо звичайний москаль, він сидить. Штурмує, а Північна Корея буде там копати. Я гадаю, що так не буде. Ось я гадаю, що це буде як з африканським корпусом, який тут на півночі Харківщини трішки побув і його вивели. Ну, я в цьому загрозу велику не бачу. Набагато більшу загрозу я бачу у їх там скритих мобілізаціях, які вони там проводять, чи ще щось. От в цьому я загрозу бачу. Бо це людина, яка щось знає, яку чомусь навчать. Нехай навчать погано, там, чи вона не мотивована буде, але це людина, яка може розмовляти. Тобто людина чому така велична стала? Тому що вона вміє розмовляти і передавати знання. Так от, коли цього немає, все ламається. Як будуть розвиватися дрони? Ми бачили таку шалену еволюцію за ці кілька років, і зараз оці стрибки по частотах. А найбільше те, що мене особисто непокоїть, це оптоволокно, яке почали зараз кацапи використовувати, причому досить масово. От, як ти бачиш розвиток у цього напрямку? По оптоволокну. Це дійсно дуже круто. Картинка гарна, не потрібно за радіозв'язок переживати. Але якщо в мене гарний рельєф, тільки тоді я зможу це використовувати. Якщо в мене там навкруги гілки, там ліси, я не зможу цього використовувати. Ось, наприклад, під Кліщами я би зміг це використовувати. Але також не дуже сильно. Під Креміною у лісі, ну це неможливо взагалі. Ну воно там десь заплутається по-любому. Я не мав особисто справ із такими дронами, але це мій погляд. Суто мій погляд на цю справу. А про подальший розвиток дронів, я вважаю, що з'явиться якийсь аналог Мавіку, але це буде скоріше державна та конвейерна модель. Тому що, ну, якщо ми будемо воювати, наприклад, ще рік, якщо там ще 5 років, я цього не виключаю,
я не знаю, який план у нашого президента, то потрібно буде щось змінювати і переходити з комерційних дронів на військові. Це у будь-якому випадку. Воно, звісно, зараз компенсується тим, що ми там зараз накидуємо прошивки на нього та інші такі справи робимо. Але я вважаю, що це потрібно бути більше таким державним знаряддям. Так є ж цей шмавік, начебто, який збирають у нас. Ти стикався з ним? З ним не стикався. Не стикався? Не стикався. Цікаво було почути. Про нього ще не чув. Я не кажу, що їх немає. Просто вони ще не масштабувалися. Навіть якщо вони є, треба почекати, допоки вони масштабуються. От я сказав є, а зараз подумав, чи він є. Просто я про нього чув, що є. Я ж кажу, я про такий не чув. Також я вважаю, що в найближчому часі, там для мене найближчий час, це там, рік-півтори, ми будемо евакуювати поранених з дронів. Так, це ризик. Тому що якщо зіб'ють, то ну, погано буде тому пораненому дуже. Але коли в нього варіант або витекти на полі бою, або от в нього є той шанс, я вважаю, що краще за все скористатися цим шансом. Тому що виділяти 4 людей для виносу поранених – це складно. Також із інновацій я дуже-дуже сильно чекаю цих FPV зі штучним інтелектом. Але із того, що я бачив, вони ще не зовсім гарно працюють. Я вважаю, що для цього також потрібен час. Про якісь там дрони з автоматом приліпленим, ну це все єрунда. Це все неможливо масштабувати і не потрібно. Тобто то, що я там на FPV-шці політав, постріляв з автомата, ну це ні про що. І великі дрони, типу кажанів там, та інших видів Баби-Яги. Ось це наше майбутнє. Про автомати. Звісно, це більше ж такі штучні вироби, але саме стрілецька зброя на дроні, наскільки вона ефективна? Якщо це правильно приладнана, там вона пристрілена і так далі. Близько нульової. Мені намного швидше і намного простіше просто влучити в нього ПГшкою, щоб його розірвало. Чим я попаду, не попаду, а може попаду в ногу, а може не попаду. Мені гораздо простіше просто влетіти йому під ногу, йому їх відірвало все. Він вже не боїться, ніколи їм не буде. На мій погляд, так. Про ось ці запальнички з дронів, які скидають, ще не стикався. Але цікаво. Дуже цікаво. Цікаво, з чого саме кидають і що там за суміш. Але про дракон кажеш, який так, летить? Так, да? так. Я гадаю, що це також має право на життя. Не завжди, але ось за там 5 годин перед штурмом, отак от їх пропилососити, це має місце. Повертаючись до цивільної частини нашої розмови, в тебе є дівчин? Так. Як ти бачиш розвиток в подальших ваших стосунків, мається на увазі, ти збираєшся далі служити, і чи вдається тобі, от, перебуваючи у війську, будувати ці стосунки і там мати перспективу в цьому? Дуже кохаю свою дівчину, це по-перше. Друге, з будуванням проблем, стосунків є невеличка проблема. Цивільний час. Ось, наприклад, будь-яка дівчина, вона сидить дома, вона зателефонувала своєму бойфренду, він підійшов. З військовим так не вийде. Військовий підійде лише, якщо йому комбат зателефонує. У нього не буде вибору. Йому треба якось відпрашуватися. Але натомість цього вона отримує вже дорослу людину з чітким баченням майбутнього. Людину, яка побачила вже смерть і розуміє, що вона не вічна. І вона, на мій погляд, більш буде будувати саме такі великі стосунки, аніж маленькі інтрижки. Я це не кажу за всіх, але ось в мене це так. Тобто, звісно, я планую майбутню сім'ю, дітей, але ось діти – це вже точно після війни. Я планую сам виховувати своїх дітей. Я не хочу, щоб цим займалася лише моя дружина. Ось, тому діти точно після війни. Ти міг би дати
пораду в спілкуванні тим дівчатам, які будують стосунки з військовими, або тим жінкам, у яких чоловіки військові, тому що часто так відбувається, що людина змінюється. Як ти сам кажеш, там, ну, банально, ти не завжди можеш відповісти на телефонний дзвінок, а люди, які залишилися в тилу, не одразу розуміють, чому так відбувається, не одразу розуміють ці зміни, і це може приводити до певних конфліктів. Міг би ти дати кілька порад? Я своїй дівчині іноді кажу так. Я тебе дуже кохаю, але на цю тему я зараз спілкуватися не хочу. Я поспілкуюся на цю тему з нею, але в майбутньому. Ось зараз вона в мене болить, я не дуже хочу про неї спілкуватися. Через тиждень, можливо, мені буде легше, я їй розповім. Також дуже багато якихось там, ну вони якось маленькі такі, ну, але для них це дивно. Ну от, чому я там не можу просто там вийти кудись до магазину, там, якщо я піхотинець? Тобто, ось такі моменти. Про речі, коли солдат виїжджає на бойові, там я взагалі мовчу. Цивільна людина, ну от зараз запитати, вийти на вулицю, запитати людину, вона скаже, а так військові ж цілодобово там на позиції сидять, не виходять, що він там зайшов, через два роки вийшов. Ну, тобто, про дівчат я взагалі мовчу. Якщо хлопці там хоч якось цікавляться цим, бо самі можуть потрапити туди, то дівчата ні. Але дівчина, це дуже важливо, це підтримка. Тобто, якщо мене там натягнув на штабу, там, то я телефоную дівчині, вона мені каже, що усі погані, я хороший, і мені так легше. Хоча навіть якщо натягнув по ділу. В тебе дівчата є в підрозділі? Ні. Дівчата в підрозділі – це як манна небесна, так і лихо. Можеш пояснити думку ці? Лихо – це тому, що усі хлопці почнуть же одразу, так сказати, проявляти. Ой, я ж чоловік. Це вже проблеми у дисципліні будуть. В мене був такий досвід, бо у Харківському національному університеті внутрішніх справ, коли я навчався на слідчого, в мене були, я був командиром відділення, в мене були дівчини в відділенні, і в групі вони були, і на курсі вони були, і в великій кількості. І я бачу, як робота йде, коли дівчини є і коли немає. Кожен починає друг перед другом хорохоритись. До того ж, це така організаційний нюанс. Ось, наприклад, я розумію, що я там можу чоловіку дати 10 кг, він їх понесе. Дівчині, ну, я так вже не дам. Вона стільки не понесе. Або їй потрібне, їм, от, наприклад, в мене там три дівчини є, їм потрібна окрема кімната. Це не то, що я там прийшов, штани зняв, в трусах валяюсь. Вони так лежати не будуть. Тобто до них повинна бути повага в цьому питанні. Я не можу там їй сказати, та чого ти тут усі свої, всі військовослужбовці, перевдягай труси прямо тут. Їм потрібне окреме місце якесь. Тобто це дуже складно в одному форматі. В іншому це, знову ж таки, додає мотивацію бійцям ставати краще. Ось, знову ж таки, щоб хорохоритися перед тими дівчатами. Ось, ну тут головне, щоб сержант і командир взводу стримував оце хорохорення, і щоб воно не перетворювалося на «я собі сам командир, а ви всі тут такі, тому що мені там Машка якась понравилася». Ну, типу такого. Знаєш, пропоную... І ще одне, кажи. Я вважаю, що якщо в мене в підрозділі з'явиться дівчина, то моя дівчина теж дуже сильно захоче в мій підрозділ. І тоді в мене вже не буде аргументів, чому я не можу її до себе в підрозділ додати. А вона, до речі, проситься до тебе? Так, вона навчається у медичному коледжі, вона хоче бути бойовим медиком, але я їй кажу, що в моєму підрозділі буде складно. Тобто ти мене знаєш як хлопця, ти будеш моєю підлеглою, по-перше, мені буде дуже складно. Це, по-перше, це в нестатутні відносини, це заборонено. Тобто, тому я її спрямовую більше так на цивільне життя. Кажу, от тобі там
діточок ще народжувати, нам ще свадьбу грати, ти там он, іди в лікарню працюй, от, а воювати я сам буду. Це он, чоловіча справа. До речі, коли я їду кудись на ротацію, вона там каже, ось, це ми не будемо бачитися дуже довго. Я їй кажу, йду в похід. Козаки ходили в похід, усі там діди-прадіди ходили в похід, от і я йду в похід. І воно якось так краще сприймається. Ось твоя камера. Угу. Телевізійна. Якщо в тебе є щось, що ти хотів би донести до наших глядачів, якісь звернення до українців, можеш зараз це реалізувати? Найголовніше – не бійтеся. Ви боїтеся лише тому, що ви не знаєте. Якщо б ви знали, як усе насправді працює, як мінімум в БПАК, страху було б менше. І охочих було б то також більше. Я майже впевнений в тому, що перемога буде повною. Можливо, не в такому форматі, як я собі це уявляю, але я впевнений в тому. Я вважаю, що усі міста великі, які зараз в нас є, ми їх утримаємо. Це 100% інформація. Тому не хвилюйтеся, все буде добре. Люблю Альбіну. Супер. Дякую тобі. Дякую вам.